Харків в етері українських медіа під час незалежності в основному асоціювався з скандалами. То мер Кернес як щось брутально посварить свого чиновника. Я тебе умножу на ноль. Ти тобі ясно чи ні? То Добкін скаже щось бридке, ватне про Майдан. Тому наша з вами задача не просто дати отпор оголтілим нацистам. То розбиваються автомобілі на вулицях, збивають людей. Харків просто називають вже столицею таких кривавих резонансних аварій. А потім мер необачно говорить про те, що у нас дороги в Харкові хороші. На жаль, Харків в основному був пов'язаний в етері про скандальні забудови, про знесення історичних будинків тощо. Але під час війни Харків поміняв цю парадигму і став асоціюватися з черговою українською перемогою, перемогою ЗСУ і контрнаступом, який звільнив Харківську область. На сьогодні Харків зовсім інакший і зовсім інші питання звучать. Ви на каналі Чаплінський влог, і ми сьогодні поговоримо, який цей Харків справжній, що з ним буде, які тут люди живуть, і яка, звичайно, тут архітектура і урбаністика. Харків, який заснований в 17 столітті, засновувався в першу чергу як фортеця, місто-оборонний мур. Але пізніше, в 19 столітті, місто перетворилося в місто розвинутої буржуазії, торгівлі, бізнесу, освіти. Найбільших амбіцій Харків досягає під час радянської окупації і коли більшовики перетворюють місто у столицю радянської України на противагу Києву з його УНР. Тут будується дуже багато заводів, ставиться дуже багато експериментів на генплані міста, що породжує величезні амбіції у місцевих мешканців. Під час незалежності України місцева влада завжди намагалася витягнути щось славетне з історії міста і представити якнайбільше досягнення. Кажуть місцеві люди, що Кернес, коли був мером, таку, щоб збудити амбіції харків'ян, почав такі маркетингові ходи. Там найвищий флагшток прапор у нас в Харкові, там найвища якась труба димохідна заводу, найбільша площа в Європі, там тощо дещо. І це насправді додавало якоїсь такої впевненості в собі, напевно. Але я вам скажу, то не знаю, як там площа чи труба. Напевно, що пішохідні переходи я особисто довших не бачив. Зараз просто машин стало 10 разів менше в Харкові, але, чесно кажучи, перейти такий перехід, коли на такій швидкості їдуть машини, це реально виклик. Ось ми є на Майдані Конституції. Перш ніж я почну розказувати про центр Харкова, хочу подякувати всім експертам, які надали нам інформацію. Особливо подяка Максу Розенфельду, який найбільше з нами протоптав 2 дні, потратив свій час на нас. І особливо подяка очільнику військового харківського гарнізону Сергію Мельнику за позивним «Марсель», який дав нам дозвіл політати і пішли на сприяння, тому що ми дійсно хотіли якнайкраще показати всій країні місто Харків. Щиро вам вдячний, я це ніколи не забуду. Я думаю, що ви, глядачі, оціните це лайком і коментарем, звичайно. Майдан Конституції обов'язковий для відвідування. Насправді тут така площа, де про все на світі можна зрозуміти. Так? По-перше, в першу чергу, там за деревами є в стилі козацького бароко Покровська церква з монастирем. І звідси видно також Успенську церкву з цього храму. Він ще був дерев'яний, пізніше перебудований вже в стилі імперського бароко. Тут ми бачимо, як сперечається козацьке бароко з імперським бароко, не скажу російським, тому що швидше це не російське, а власне імперське бароко. І ця конфронтація міста фронтиру між Росією і Україною, воно ж з самого початку, з середини 17 століття, коли був заснований Харків, вже починає відчуватися. Тут
абсолютно різний діапазон архітектурних стилів. І навпроти нас розкішні банківські установи в еклектичному стилі, в стилі модерн, там, скажімо, як ми називаємо сецесія, неокласицизм. І зверніть увагу, як пропаганда вже працювала в ті часи, коли фронтон мозаїчний цього будинку банку переробили, коли функцію цього будинку змінили на ляльковий театр. Ми бачимо, що там такий хоровод космонавта, діток в вишиванках і мальчишки-бальчиш в будьоновці. І це вже говорить про те, що їм то було дуже завжди принципово, розумієте? Нам, українцям, завжди було не принципово, а от їм, курва, завжди було принципово, ну, а менше з тим. І в найгіршому плані урбаністики, насправді, площа, як на мене, тому що навколо все в асфальті і видно, це скільки смуг там іде, щоб нам перетнути цю вулицю. Це фактично початок Сумської, він там починається. Для того, щоб перетнути цю вулицю, нам треба, ми не зможемо це зробити. Ми не залишимося живі, тому нам треба спускатися додолу в підземний перехід. Власне кажучи, що тут ще можна зрозуміти на цій площі? Тут можна зрозуміти масштаби того міста, так, і побачити симбіоз історичної і новочесної архітектури. Один з найневдаліших об'єктів, який я особисто не переварюю, це прибудова до історичного музею, яка має дві відразу прямих такі репліки, я би навіть сказав, попахує плагіатом на творчість архітектора-голландця Еріка Ван Егера, який любить такі кольорові строкаті фасади, і всередині конструкція з таких ніби імітуючих дерева деконструктивістських колон, які дуже схожі на структуру єврейського музею в Берліні архітектора Девіда Лібескінда. І ці дерева всередині, колони дерева з різкими такими кутами, абсолютно, як на мене, не поєднуються з аркою входу в цей музей. І мені здається, структура, здається, абсолютно не просто контрастною до існуючої історичної будівлі, а, власне кажучи, взагалі просто фатальним об'ємом. Ні про який конкурс не йшла мова, можна забути. За що можу похвалити? Звичайно, якісно зроблена площа, гарне вимощення, гранітне і так далі, гарні вуличні меблі, і мені здається, що люди їх полюбили. Ще один момент цікавий, що відбувається в Харкові. Там за музеєм стоять два танки. Один радянський Т-34 і другий танк британський часів Першої світової війни. Тобто Першої світової війни танк закрили для того, щоб він зберігся, а той радянський не закрили. Що хай надіється воля Божа, якщо впаде щось прилетить, то і Бог з ним. Ось така от площа. Звідси ми почнемо. Незамінним партнером у зйомках цього блогу для нас став Максим Розенфельд. Місцевий краєзнавець, екскурсовод, графік, дизайнер і дослідник Харкова. Хай живе дух неспокою. Це якийсь такий символ і перевага, і ризики життя у Харкові. Друже, ми зараз, як розумію, біля серцевини, звідки Харків пішов. Та? Ну, майже. Трішечки далі, там зовсім звідси пішло. Якщо казати, як Харків почався і з чого він пішов з фортеці. Так. Це окрема історія. Зараз я її трішки. Очевидно, на горі десь мало бути, так? Так, і ми всі на горі знаходимося, але північна стіна фортеці, ось ця будівля була. Ага. Тому ця церква, це не лише церква, це монастир, він знаходився одразу за північною стіною фортеці. Тому почався з фортеці звідси, а це ми передмістя таке. Передмістя, зрозуміло. І фортеця йшла до Успенської церкви туди, так? В центрі фортеці, безпосередньо в центрі фортеці, на перетині доріг, двох доріг, знаходилася Успенська церква. Ага. Дерев'яна, козацька. Дерев'яна, ясно. А цей бароковий вигляд її коли надали? 1760-ті роки, це вже була вона перебудована, і дзвіниця була не та, що зараз. Вона була видно, так вона само. Класична вже. Вона була не барокова, вона була невеличка дзвіниця, яка відносилася до цього барокового російського бароку періоду. А вже потім вже і дзвіницю нову побудували ще десь у 1840-ві роки. Там теж це про це, про все це є історія. Ясно. І от коли вони руйнуються штукою, починається квартальна забудова. Тобто вона обростала просто якимись хатами, так, які там де-не-де трапляються, і коли оця регулярна структура з'являється? Ну, насправді, Харків, скажімо, на відміну від Дніпра чи Одеси, це місто, яке, ну, на мій погляд, воно виросло знизу до гори. Тобто не було ніякого такого планування, забудови, це були хатки.
які були спочатку, ну, фортеця, в середній фортеці ці хатки, і в хатки навколо фортеці. Такі слободи, слободи. Але перше планування, ну, це навіть не планування, це реконструкція фортеці була в 1709 році напередодні Полтави, Полтавської битви. Петро І приїхав до Харкова, до Ахтирки, тому що він гадав, що може так статися, що перемога буде не за росіянами, а за шведами. І якщо відступати від Полтави, куди? На схід, тобто Харків, Ахтирка, Суми. Це наступний кордон. Форпост. Так. І він спочатку він віддав наказ посилити артилерію, фортецю, трішечки її розширити, але покопати так звані лінії редуті фактично. Це були такі земляні укріплення, які фактично стали новою межею міста. Так. І зараз на місці цих редутів, цих колишніх земляних укріплень, це квартальна забудова, вона тоді була обмежена. І вже через там, 40 років після цього створювалися перші, вже такі, можна сказати, генеральні плани міста, коли була сітка вулиць. Здебільшого вона не в цю частину міста йшла, а на захід, туди. І там, ну, якщо подивитися на сучасний навіть план міста, одна із найбільш така, зарегульованих частин Харкова – це від майже сучасного вокзалу і до сюди, до університетської гірки. Так, там дуже класний недолюблений район, мені здається. Ну, ми зробимо так, що він буде долюблений вже зараз. Любов харків'ян до свого міста видно неозброєним оком. Багато містян обурилося ініціативі мера, який покликав британського архітектора Нормана Фостера для розробки нового генплану чи візії генплану Харкова після завершення війни. Містяни змучилися від подарунків влади, яка дарує їм щось за їхній же ж рахунок. Партнером цього блогу стала ініціатива Rebuild Ukraine, що покликана створити цифрове середовище для спілкування та колаборації всіх гравців міста. Rebuild Ukraine бачить свій продукт як цифровий інструмент для прийняття рішень у громадянському суспільстві. Ціллю Rebuild Ukraine є створення спільнот і максимальна інтеграція їх у співтворенні міста. Метою цієї взаємодії є спільне створення просторів для місцевої громади шляхом проведення відкритих архітектурних конкурсів для формування міського середовища. Уявіть собі, мешканці громади зможуть навіть віддалено брати участь у співтворенні просторів для себе у рідних містах та населених пунктах, слідкувати за цим промінцем світла та тепла рідного дому. Це особливо актуально за таких масштабів міграції українців по всьому світу. Зможуть висловлювати свою думку, зможуть голосувати за той чи інший проект. Проект має надію повернути українців в Україну, а харків'ян – до Харкова. Вулиця Сумська, найголовніша вулиця Харкова. Я думаю, що навіть хто ніколи не був в Харкові, то точно чув про ту вулицю Сумську. На Сумській унікальна абсолютно забудова, купа селенна класних архітектурних шедеврів. Псує це враження, скажімо, того калейдоскопу архітектурних стилів від еклектики, чи навіть там на початках в центрі від 18 століття садиб до неймовірних там неокласичних споруд, будівель. Еклектика, модерн, конструктивізм і так далі. Псує це все враження, от такі от штуки. Приямки, прибудови, ганки з якимись приліпленими рекламними величезними щитами. І я думаю, що після війни вартує Харкову почистити ці фасади. Тому що я переконаний, що якщо це все почистити, відреставрувати фасади, то повірте мені, Харків абсолютно не поступається Львову як туристичному центру. Тобто це може бути спокійно туристичний центр архітектурного паломництва Сходу України. Знаєте, я, чесно кажучи, якщо стосується благоустрою, мені все подобається, як тут прибирають, як в якому стані, скажімо, вулиці утримують, але я не сприймаю цих харківських презервативів і смітників, і розвіюються на вітрі, воно якось виглядає вкрай неестетично і вкрай якось неохайно. От. І крім того, ну ви знаєте, мою любов до парканів в місті, то тут паркани перетворилися в рекламні касетони, що, в принципі, також, як на мене, не дуже добре. Вертаючись до теми калейдоскопу архітектури, подивіться, розкішна сталінка,
Ну, на ній теж реклама, тобто вже типу не сприймається. А навпроти об'єкту Лего Дроздова, який називається Platinum Plaza, який свій час, коли в 2006 році ми були на спільному колись заході архітектурному, Олег тільки показував його проект, і десь приблизно 2008-2009, я так підозрюю, був він реалізований. На той час це було щось взагалі неймовірне, типу для України, для української архітектури. Такого роду посадити заліпуху в історичний реал, це було дуже-дуже сміливо. От. Але крім Олега Дроздова, є і напроти класна штука інтеграції сучасної скляної структури в сталінський об'єм, що також мені абсолютно подобається і дуже нормально сприймається. Хочу відмітити, що в Харкові, в центрі Харкова, нема засилля мафів. І це, чесно кажучи, для мене такий певний шок. Тому що воно дуже компенсує якісь негативні уявлення там, по рекламі і так далі. Мафів мало. Тут біля станції метро в центрі два мафи, але зверніть увагу, що напевно, що місто сказало, що треба, щоб було гарно відповідало, скажімо, цьому оточенню. Тому граніт з покриття перенісся на стінки цього мафу. Якось воно не вкладається в голову, бо маф, по ідеї, це тимчасова споруда. А тут виглядає дуже монументально. Ось, але тим не менше, вони не стоять в Києві там постійно, це от, щоб дійти до метро, треба пройти через якийсь базарчик міні і так далі. Тобто все-таки є площа, і мене це дуже і дуже радує. Крім того, в Харкові всі, от ми сьогодні зранку вийшли, прибирають вулиці. Тобто є прибиральники, прибиральниці, і також люди слідкують за квітами. Подивіться, зараз листопад місяць, і ми бачимо, як оформлена клумба, і в принципі, якби не забиті вікна, якби не було де-не-де фрагменти осколків, тих поранень, будинків і так далі, якщо б цього всього жахіття не було видно, то, в принципі, можна подумати, що це абсолютно мирне життя і нічого не відбувається. Ось ми добралися до площі найбільшої в Європі, за словами деяких площознавців, я жартую. Тут стояв Ленін до 14-го року і називалась площа Леніна, зараз площа Свободи, наскільки я не помиляюся. Саме сюди ви могли бачити цю площу не тільки з різних заходів, різних концертів і так далі. На останній час це було, облетіли весь світ відео про те, як сюди в будинок обласної держадміністрації влучає ракета всередину. І це приголомшило весь цивілізований світ. Зараз це вже не виглядає так страшно. По-перше, все поприбирали, все заасфальтували, позабивали плитою всі вікна, всі отвори. І, в принципі, зараз воно виглядає так плюс-мінус. Можемо сказати відверто, як архітектор практик, коли я чую, що відновленню не підлягає, то, на мою думку, підлягає відновленню. Тому, та, якби це, думаю, буде велика дискусія, що робити з цим сталінським надбанням. Бо ми тут, біля цього намету, який з 14-го року тут працює, зустріли військових. Ось, давайте послухаємо, що він скаже нам. Каже Максим, що ви були 1 березня тут, всередині. Так, тут, так, коли так. Це прилетіло, може, так. Розкажіть, як воно в двох словах. Ну, ця будівля була ще заповнена добровольцями, волонтерами, ну, як і цей намет. Тут було дуже багато людей, які намагалися допомогти хто чим. Хто речами, хто грошима, хто своїми руками. То стати до лав. До лав, і людей було багато, тому багато було постраждалих. Я ну, досить багато часу провів у цій будівлі. Мені здається, що вона не дуже сильно пошкоджена. Тому відновити, напевно, її можливо. Ну, але чи треба, то треба подискутувати, напевно. Ну, в будь-якому разі потрібно убрати ці зірки, бо їх тут на фасаді вони є, а там їх всередині. От, і там таке навіть зоряне небо, ага. В якомусь залі. Тому якось оновити так потрібно. Коли 1 березня влучила ракета «Іскандер» в облдержадміністрацію, всі ці вікна від ударної хвилі повилітали. І їх закрили оцими ОСБ.
Ну і потім вирішили, а чому має, щоб хтось там щось малював, в тому сенсі, що це були якісь графіті, якісь там традиційні написи, якщо можна зробити це такою вуличною сторітелінгом. Кажи, поляниця, це прикольно. Не менш важливим фронтом, ніж військовий, також і культурний фронт. Вікна одного з магазинів на площі Свободи, які наразі забиті через обстріли, художники культурного десанту розмалювали патріотичними котиками. Ідея з'явилася в художників розмалювати саме вітражі, щоб прикрасити постраждалі від бойових дій міста, зокрема не лише Харків, але й інші міста Харківщини. Але героєм нашого блогу став Гамлет Зінківський, відомий харківський художник і культурний провокатор. Ну а що? Ми просто показали цю еволюцію наскального живопису, знаєш, типу, яка закінчується типу, своєю роботою. Скажи, будь ласка, люди переважно харяться на графіті, там на старій кам'яниці теж там все розмальовано. Це має щось спільного з твоєю творчістю чи ні? Ні. І там фарба, і то стіна. Ну, в даному випадку це ворота, але, в принципі, спільного нічого. Ти такий, знаєш, місцевий провокатор, я би сказав, художник-провокатор. Я колись у Львові, коли приймав колегу з Дніпра, і кажу, у нас є художник такий з Клодув, Олесь Дзиндрою, він постійно місто підсуває якісь провокації. І місто розводить руками, ти якби розумієш, що він йде якби не зовсім там по закону, але типу думають, ну, типу, ладно, вже мов там перебіситься, знаєш. І той каже з Дніпра, каже, це дуже круто, коли в місті є провокатори-художники, тому що вони завжди так якби збуджують якусь думку. Я дивлюсь на твої роботи, ну так би і в інстаграмі, і так наживо. Я розумію, що ти постійно провокуєш якісь думки. Яку ти ціль переслідуєш? Та в мене провокація основна це взагалі, щоб люди думали, в принципі. Ну, ти йдеш там на роботу чи з роботи, щось собі, ну, звичайна тягучка, що там в голові відбувається. І тут ти бачиш якусь роботу. І ти можеш зупинитися і долучитися, і теж подумати. І все. Тобто, це мій спосіб змусити людей подумати про щось нове і спробувати пошукати свої відповіді, свої, ну, тому що іноді є роботи з відкритим питанням, є роботи, котрі можна трактувати і вкладати будь-який сенс. Наприклад, там робота «Час чує нас». От в мене є думка, котру я вкладав, але я ні з ким не ділюся цією думкою. Кожен може сам вкласти якийсь свій вклад, що людина бачить в цьому. Мені показали пост людини там на 3 сторінки просто тексту, що людина подумала, коли подумала і прямо написала, що типу, дякую, там це військовий, котрий там дуже полюбив цю роботу, і ця робота його надихає, і там на 3 сторінки просто думок, що хотів сказати автор на його особисту думку. І там дуже цікаво, і близько не те, але прикольно. Ну, і ось це головна історія думати. Розкажи, будь ласка, тут, що вже ми маємо таку можливість ту думку почути, то давай все-таки, яка твоя версія. Вся ця історія з традицією вишиванки, вона зараз є, просто вона інша. Зараз це сітки. Ну, для мене це сітки. І це тисячі і десятки тисяч жінок, і не тільки жінок, і чоловіків, і дітей роблять сітки. І в'яжуть сітки, і все це передається на фронт. І це такий просто в країні зараз такий супер-мейнстрім. І це така наша сучасна вишиванка. Скажи, будь ласка, що означає батальйон «Хартія»? Це мій батальйон. Я приїхав і вступив, скажімо так, я перші 10 днів був тут, потім з сестрою, з малим поїхали у Франківськ. Вони там, сестра з чоловіком, з малим поїхали у Львів. А я залишився у Франківську, почав волонтерити, а потім мене друг запросив в батальйон, каже, давай вертайся в Харків, вступай в батальйон. І я кажу, а що я там, ну, в мене ж немає досвіду. Він каже, ну, по-перше, ми тебе всьому навчимо, а по-друге, ти зможеш, частина твоєї роботи буде малювати. І я дуже здивувався, тому що, ну, кому потрібно малювання під час війни? З'ясувалося, що дуже важливо. Ну, і мої перші глядачі моїх робіт в травні були саме військові. І це так приємно, коли ти бачиш, ну, коли зупиняється порожнє місто, людей немає, машин немає.
їдуть військові, і ти по машині бачиш, що вони з передової, і вони зупиняються, виходять просто тебе обійняти, подякувати тобі, зробити з тобою селфач. І ну, це страшенно надихає. І для кого не секрет, що після розпаду Російської імперії багато українців були натхненними ідеями соціалізму та комунізму. Ідеали рівності, які проповідували комуністи тих часів, надихали художників і архітекторів на створення нових авангардних течій у мистецтві та архітектурі. Харків, без сумніву, вважається столицею радянського конструктивізму. Найвидатнішою пам'яткою цього стилю став харківський Держпром – будинок державної промисловості. Київ асоціюється з Софією Київською, Львів – з Львівською ратушею, а Харків однозначно асоціюється з Держпромом. Це є фактично площа, яка сформована в 20-х роках. Ну, перше креслення, навіть не креслення, а начерк зробив. До речі, про нього весь час забувають. І я гадаю, що ти зрозумієш, чому я про нього згадую. Це Віктор Троценко, Віктор Карпович Троценко. Він тоді був молодий фактично архітектор, тільки-тільки закінчив художній інститут в Харкові, архітектурний факультет. І він зробив такий малюнок у 25-му році, як концепт такої. Коло він накреслив. І чотири лучі від нього, від центру цього кола, він туди кудись направив, на північ і північний захід. І зробив декілька таких колоподібних, таких додаткових, концентричних кіл, напівкіл – це майбутні вулиці. Він сказав, я не знаю, що тут буде побудовано, але це мастер-план майбутнього нового центру міста, який на той час було столицею радянської України. І це був його таке бачення мастер-плану. Це було у 25-му році. А перше концепція, проєкт, вона наступного року була створена, у 26-му році, а побудована ця будівля, і після цього весь Майдан, це вже з 28-го року, завершено було в 28-му. Тобто, фактично, вулиця Сумська, так от іде. Ось вона і, йде. І, так. І ми, Рокачий центр, завжди вважався там, де Успенська, Покровська церква. На 1914 рік, тобто на початок Першої світової війни, тут фактично не можна сказати, що це був північна межа міста. Я досить добре детально досліджував історію саме розвитку планів, генеральних планів міста Харкова з 18-го століття. Так сталося, що фактично ось це по Сумській йде університетський сад, сад Шевченка зараз, і він закінчував на північ Харків. Чому? Чому? Тому що північна частина міста, і ця земля, і сад, це все з початку 19 століття університетські землі. Вони були зарезервовані якби-то за університетом. Далі звідси вже туди була взагалі порожня земля, туди були заміські маєтки. Єдине, що було ось за цією будівлею, це комплекс університетських клінік, зараз це обласна лікарня. І фактично це була міська межа на північ. Тобто потопало все в зелені, фактично. Ну, туди так, а тут були поля. Ага. А все взагалі був такий пустир, і ось ця вулиця, зараз така дуже відома харківська вулиця, це був такий яр для сміття, яке само собою туди стікало вниз на Клочківську вулицю. Ясно. І фактично Держпром, ну, крім геніальності самої графіки, скажімо, посадки, я так розумію, це геніальність в тому, що такий перелом в амбіціях. Місто, ти знаєш, сказати. Я, мабуть, десятки тисяч разів цю історію розповідав саме про Держпром, хто б не приїжджав, хто б не питав. В мене воно як же речитативом відскакує. Перше, є певна така бачення, стереотип, що це, по-перше, це дуже радянська споруда, що це щось асоціюється з такими. Не дуже радянська, все радянська. Коли, про це теж є історія. Коли приїжджають, скажімо, не ані українці, ані росіяни, ані там білорус. Росіяни вже не приїжджають. А приїжджають, скажімо, німці чи американці, для них цього упередження немає. Так. Тому що коли вони це бачать, вони бачать тут Баухаус, вони тут бачать ардеко американське. А насправді була яка історія? Це був 25-26 рік, вже 5 років була радянська влада, Харків був столицею. Місто було дуже великою, скрутною в стані з точки зору урбаністики, тому що ось львів'яни, до речі, дуже добре зрозуміють зараз, про що йде мова. Тому що, оскільки це була столиця, з 20-го до 25-го року населення Харкова збільшилося в 3 рази. Одномоментно. Тому що всі їхали до столиці з надією на якусь хоч життя, якесь хоч життя. І ані то, чи то квартирне питання,
чи то офісне питання, воно ніяк не вирішувалося, тому що нічого не будувалося. І треба було побудувати офісну фактично будівлю. Для, є таке певне теж стереотип, що це будинок керівництва. Так. Ні, це будинок трестів. Тому що це ще й були часи НЕПу, економічної політики, нової економічної політики, і були численні державні і недержавні трести, там цукор-трест, вугілля-трест і так далі. І їм не де було розміститися, вони в придаткових будинках сиділи. І вони вирішили для себе побудувати нову вдалу офісну будівлю. Це було їх фактично, до речі, це було на їх інвестиції, тобто це були їх власні гроші. Це не дуже така радянська державна історія. І вони замовниками виступили. Але тут втрутилося керівництво, уряд, і вони кажуть, нам треба побудувати певну будівлю як промоцію, як певну таку доказ намірів. І ми побудуємо перший радянський хмарочос. Але ніхто не знав, як це має бути. І це був результат конкурсу, відкритого, до речі, міжнародного конкурсу. Було 19 проєктів різних. Тобто зараз нас влада рубає всіма законами. Взагалі будь-яку ініціативу архітектурну. Ну, я тобі підіграю. Вирішив. Ненависні я знаю, що тобі було приємно, що почути, що це результат конкурсу. Так, звичайно. До речі, про конкурс. Умова будь-якого нормального конкурсу, щоб всі ті, хто беруть участь у цьому конкурсі, не підписували своїми прізвищами, ім'я, так, а щоб були гасла, шифри. Ага. І всі проекти були зашифровані. До речі, тут приймала участь декілька академіків старої школи. Скажімо, Бекетов, він брав участь, його проєкт називався «Те, якщо захочеш, я тобі ілюстрації цих проєктів конкурсних наведу». І один з цих проєктів, переможець, він мав гасло «Незваний гость», який гірше, ніж татарин. Але він відповідав всім умовам конкурсу. До речі, конкурс був, це теж важливо, мені здається, для тебе і для глядачів. Конкурс був настільки детально прописане кожне ТЗ, відбріфоване, яке воно має бути, які мають бути горизонтальні зв'язки між окремими корпусами, яка поверховість. Все-все-все настільки детально прописано, що фактично та людина, яка мала складати у ці умови конкурсу, його теж треба вказати як одного з авторів Держпрому. Це був архітектор, професор Олександр Молокін. Угу. Ну так, бо абсолютно вірно. Успіх конкурсу, так що розвалюється від двох речей: від прописаного завдання і від журі. Так. Це дві складні. Тобто третя це є вже геніальність автора. Це, якби, це три докупи речі завжди дають успіх. Але ти знаєш. Та, ні, ще це... четверта, ще політична воля. Політична воля, так. Але тут є про Молокіна і про того, хто складає умови конкурсу. Є така не трагічна, комедійно-трагічна історія. Він дуже хотів сам брати участь як архітектор. Але оскільки він складав умови конкурсу, він його не допустили до цього. Але він був членом журі. Слухай, фантастично насправді оце відчуття під тими мостами, тобто вулиця з трьома мостами. Я такого не бачу. Тобто є в Європі приклади, коли будують і пропускають вулиці під спорудами, але це переважно одна етажерка, скажімо. Ну тут три. І це, скажімо, я не знаю аналогів, може ти досліджував, може десь в Штатах щось є схоже. Дивись, взагалі на той час це було одномоментно два потужних проєкти, які мали єдину ідею. І мені здається, що був між ними якийсь, вони якось спілкувалися. Баухаус, в якому є ось цей горизонтальний зв'язок між корпусами Баухаусу, школою в Дасау, і в Держпром. Але в нашому випадку, через не те, що я там хвалько і нахвалюю ці всі історії, окрім візуального сприйняття цих трьох мостів, є дуже складна інженерна задача для того, щоб вирішити конструкцію цих залізобетонних ферм. Був складений спеціальна така група, дослідницька, не конструкторська, інженерна, а дослідницька групка. Там були математики, я розрахунок робили. І вони заклали тут рішення, які не потрібні були для будівлення Держпрому, але для них це була дуже влучна апробація. Наприклад, вони це розробляли ще як ресори проти сейсмічного коливання. Якщо в Харкові щось, не дай Боже, коливалося, то вони є ресорами, як у Японії, які гасять ці коливання. І вони робили розрахунки, вони навіть декілька патентів на це отримали. І взагалі це був експериментальний майданчик будівництва Держпрому. Так фактично рішень не було, вони їх мусили створити в час, коли розробляли документацію і будували Держпром.
ту площу, яка нагадує в плані насправді цей зоряний корабель Хана Соло «Зоряних воєн». Вона почала формуватися в кінці 20-х років, на початку 30-х, власне, перше це Держпром. І пізніше, вже сталінський період, почали доповнювати університет Каразіна, потім це була академія військова, наскільки розумію, зараз це теж корпус університету. І за незалежність України так само сюди втрутилися і вже, скажімо, так, якби сучасна архітектура. Так? Тобто, головний архітектор Києва, колишній, своїм бюро, Бабушкін спроєктував такий от готель, якому на той час було дуже популярно ліпити всі прийоми архітектурні, які тільки ти знаєш взагалі, от вмієш, треба їх всі на фасад залучити. І тут є вхід в метро. Над входом в метро, як на мене, цей архітектор формує абсолютно бездарну площу. Тому що коли ми ходимо навіть в цих масштабах неймовірних, степових, які ось навіть це не площа, виглядає як лісостеп, так, з цим парком, а ми йдемо і спілкуємося з фасадами, перед якими є зелені зони, так якби якось особо грамотно було придумано. І тут ми йдемо до метро, і нас супроводжують величезна купа сходів. І ми спілкуємося з сходами, потім воно все потекло, ця все суміш клейова і так далі. Тобто все це просто, як на мене, огидно. І на тому на тій платформі нас порадили лавками з нержавійки, все дуже супердизайнерське. Але, друзі, там просто абсолютно пуста пательня, яка єдина її перевага – це стояти і милуватися архітектурою Держпрому і тим сквериком. Більше переваг я на ній абсолютно жодних не бачу. За мною головний корпус університету Каразіна, Каразін, Василь Каразін, який задумав заснувати університет, звичайно, це не той корпус, який тоді був, натхнений ідеями Григорія Сковороди. Так? Григорій Сковорода, такий філософ, продукт свого часу, дух просвітництва поширював на теренах Слобожанщини і іншої України. І, власне кажучи, університет в будь-якому місті – це завжди є джерело розвитку міста. Якщо з освітою все зрозуміло, то що ж буде з місцевим самоврядуванням? Незважаючи на те, що Харків заснований за часів Російської імперії, центр імперії завжди рахувався з вільним голосом слобід України. Уряд радянської України проводив дуже незалежну політику у поглядах відносно думки Москви. Все це закінчилося терором і голодомором в 30-х роках, а після того поступово думка про місцеве самоврядування вибивалася з абсолютно всіх міст України. Саме така манера, саме радянський час, породила міцних господарників, яких досі культивують в багатьох містах України. Про перспективи місцевого самоврядування ми вирішили поговорити з відомою харківською політикинею, волонтеркою та активісткою Тетяною Бідняк. Ви, як людина, яка маєте різний досвід, тобто і бізнес-досвід, і депутатський досвід, і зараз волонтерський досвід, як ви бачите от розвиток місцевого самоврядування? Чому я про це питаюся? Тому що я розумію, що після війни довіра так, до Збройних сил, до представників військових буде величезна, до президента величезна. Так, якби. І в такі моменти емоції людей говорять про те, що давайте довіримося от повністю от якомусь міцній руці там, і так далі. І ви знаєте добре, що таке міцна рука, оця псевдо-міцна рука в місті, яка вона веде до самодурства, до марнославства, до якихось думок, що я все знаю сам. Ну, проти і так такої. Далі. І от, власне, от мені цікаво, як ви вважаєте, як тут, які на тому форпості, скажімо, стоять, так? І ви знаєте, очевидно, що військові тут, і волонтери, і міцність цього міста і так далі. От як далі воно мало би розвиватися? От усе, перемога. Ну, дивіться, от я вважаю, що якщо є сильна влада, то має бути і сильна позиція громадських діячів, активістів. Да? Тобто ми говоримо про те, що еволюційні процеси, вони завжди йдуть тільки в конкурентних умовах. Це класно, коли є сильний лідер. І дуже добре, коли є громада сильна, спроможна протиставити оці диктаторські навіть інколи позиції людей, які фахово займаються висловлюванням громадської думки. Ну, тільки так воно працює. А якщо слабкий там мер, слабка у нього, слабкий апарат, воно все буде закисати і це буде болото. Тому я впевнена, що тільки
така тісна співпраця людей, представників громади, особливо, якщо це молоді люди, які розуміють, що вони хочуть від простору міста для себе, для своїх дітей. Юля Васильовна, як практик, як, чого бракувало, яких інструментів, скажімо, в законах, напевно, щоб цю партиципацію, цей зв'язок чути людей, щоб воно якось було простіше. Ну, бо, наприклад, я маю на увазі такі речі. Питання забудова, чи пам'ятка, чи куди вкладати бюджет. Наша зараз конституційна форма така, що є народні обранці, депутати місцевих рад, і вони гейбито мали би представляти, ніби чути цей народ і вже там щось собі там дискутувати всередині. Де-факто, я як теж то, що працював в місцевій раді, розумію, що переважно місцеві депутати це все бізнес-еліти, які йдуть і вирішують земельні питання, там ділять бюджети там, і так далі, і так далі. В Європі є такий інструмент таких неофіційних лідерів громад, тобто не адміністративний поділ районів, а от такі спільноти, скажімо, ну як тут, я не знаю, в прикладі Харкова, ну знаю, в Києві, Троєщина, наприклад, вона ж величезна, і там може бути три різних спільноти. І в Харкові тут теж дуже багато, там десь особнячний район, там десь висотки, там Салтівка теж вона неоднорідна, різна зовсім. От законодавчо, як би це мало бути з вашого досвіду? Ми молода держава і ми молоде суспільство. І ті процеси, які зараз відбуваються, це і є розвиток. Тобто воно буде змінюватись. І зараз, коли дуже багато українців вимушено виїхали за кордон, вони теж навчаються на власному досвіді. Вони дивляться, як організовано в Європі, як там працюють громади, як там працюють оці спільноти, і вони будуть транслювати сюди. Але хочу сказати, що в Харкові все ж таки якась комунікація є, і вона доволі розвинена. Харків – місто, в якому, в яке приїжджає велика кількість молодих людей для того, щоб навчатись. І велика ж частина залишається в місті, тому що місто комфортне і для того, щоб реалізувати свої можливості, тобто десь там працювати, заробляти, і для того, щоб відпочивати. Ну, ми, харків'яни, зараз, ну, от багато там моїх друзів під час війни, під час того, як ми вимушено вивезли свої сім'ї, побачили для себе, що весь Харків наш дім. То, власне кажучи, у вас нема страхів, що після війни ми якось колихнемося в сторону знову любові до сильних господарників, до лідерів, до якогось буддизму. Не відчуваєте небезпеки такої в Харкові? Ви знаєте, от я під час війни стала такою фаталісткою, тому що ракети прилітають туди, куди вони прилітають, а не тому, що можна спрогнозувати. Я думаю, що якщо це буде відбуватися, то ми так і зреагуємо. То ми будемо реагувати і будемо боротися. Ну, абсолютно точно зрозуміло, що харків'яни не віддадуть на поталу своє місто. Да? Ну, абсолютно точно. Місто, яке чинило спротив в умовах, коли ніхто не сподівався на те, що ми вистоїмо. Я не думаю, що хтось там з місцевих царків може тут встановити свою владу і зробити знову своє феодальне якесь князівство і заставити нас жити за своїми правилами. Я бачу високий рівень саме такої свідомої. Самосвідомості. Я от допомагаю армії з 2014 року і вже бачила багато українських феноменів, які є унікальними для світу. І всі дивуються, всі вивчали феномен українського волонтерства тоді, 14-15-й. Абсолютно було незрозумілим для всього світу, що це таке, як це. Це якийсь унікальний процес. Те саме у нас в політиці, у нас парадоксальні, да, оці речі, які уживаються один з одним. Ми там з-під козаків, ми вільні люди, ми себе почуваємо, і тим не менш ми завжди обираємо сильного лідера. І ще з часів козацтва, обираючи сильного лідера, ми все рівно залишаємо за собою, за народом, монопольне право вигнати його, відібрати ту булаву будь-якої миті, коли нам не сподобалось. Так? Тобто це парадоксальні речі, вони, звісно, впливають, це ментальні речі, які впливають. Я не знаю, як воно буде розвиватися. Давайте ми просто будемо будувати спостерігати країну. І робити щось. Ну, спостерігати ми вже не зможемо. Ну, я маю на увазі робити свою справу і спостерігати потрошки без страху в майбутнє. І мені дуже хочеться, щоб молодь долучалась до
політичних процесів, до побудови того суспільного устрою і напрацювання правил співпраці, противаг між політиками, між управлінцями і суспільством. Дуже хочеться, щоб саме молодь розуміла, що це країна, в якій їм жити. Нам уже доживати, а їм жити. А чого я теж трошки збираюсь пожити? Ну добре. Нормально. Після початку повномасштабної війни більшість населення мігрували з міста. Ті, хто залишилося, під час ракетних обстрілів переховувались в укриттях та на станціях харківського метро. Відомий харківський художник та засновник дитячої студії Микола Коломієць втратив фактично всіх своїх учнів, але знайшов нових у станціях метро. Студія Занізімаза, ось Харкові, дитяча студія, яка якимось дивом досі працює. Це приватна школа чи що це для дітей? Ну так, це приватна школа, це дуже якесь таке офіційне. Мені тут дуже хотілося, щоб це дійсно було мистецтво, але яке робиться, виконується саме дітьми, бо мені здається, що як спочатку 20-го століття, як було, що три фігури були найважливішими у мистецтві, то що усі казали, це значить дикун, божевільний і дитина. Дитяче мистецтво, воно досі перебуває в якомусь такому гетто. І мені завжди так казали, що найцікавіше відбувається саме там, де всі не шукають цього цікавого. Що там діти малюють? Що там вони можуть сказати? А оці діти, які, люди, які ще не набули такого розуміння, як треба виглядати, як треба малювати, що треба казати. Ось коли не бачиш цієї межі, а бачиш, що це ось зараз він малює, зараз він думає, зараз він ця дитина викладає свої якісь такі мислі, які тільки-тільки вийшли із її голови, то це найцікавіше, що може бути, мені здається, у творчості. І як виглядає цей процес? Скільки, я бачу, якісь тут і макети є, і аплікації. Дуже, дуже різний процес. До речі, це те, що зараз відбувається, це нові обставини, бо в студії 10 років, і було багато дітей, які там по 7, по 8, і деякі навіть по 10 років вже були в цій студії і зростали в цій студії. Це команда була, з якою вже можна було що завгодно робити, бо вони дійсно були такими собі профі, так, як митці. А з початком війни, звісно, в мене нікого не залишилось тут. В мене зараз із старої команди довоєнної нема жодного учня. І всі ці діти, які з'явились, це фактично діти, яких ми зібрали, коли перебували у метро. Потім вони перейшли до цієї студії, потім вони почали про нас розповідати своїм друзям дворовим, потім ці друзі приходять, і я фактично зараз, якщо раніше студія розвивалась, набирала дітей за рахунок того, що батьки друг другу казали, що там класно, приводь свого, то зараз це просто чисто, бо дитина дитині каже, що ось є класне місце, і ти приходь туди. І з тими, що ми дітьми, що зустрілись в метро, вони дуже, дуже швидко стали такими дуже потужними, мені здається, художниками.
Але новенькі, вони потребують такого, ну, трішки занурення в світ, ну, такий неочікуваний. Все ж таки є відчуття у кожного, хто приходить в школу малювання, ну, є майже всі діти травмовані особистим досвідом або якимись розказами, травмовані школами малювання, бо вони знають, що там. І повинно відбуватися. А в мене є інше завдання, щоб вони прийшли і в них був такий, ну, зміна уяви, що таке художня школа. І зараз ми розпочинаємо щось робити, не думаючи, що з цього може вийти. Бо це неочікуваність процесу, мені здається, що вона найважливіша в мистецтві. Бо коли ти знаєш, що малюєш, то ти і намалюєш, що знаєш. І в цьому є якась така межа. А зараз багато що оці аплікації, я не знаю, до чого вони вийдуть. Або ось ми почали ці скульптури. Я теж не знаю, до чого нас це приведе. Зробили якусь таку скульптурну з людиною цією, поекспериментували з такими техніками. Кожна дитина зараз є в мене така для них, ну, не знаю, як це назвати, побажання, щоб вони шукали, куди можна вийти. Ось одна дівчинка малює щось, якусь нейромережу. Інша ось дуже цікавий почала такий поліптик, де дуже багато таких облич, які не наче... Ну, теж якийсь штучний інтелект зібрав їх з багатьох елементів. Ну, це дитячі роботи? Так, це дитячі роботи. Більш того, вони дуже показові до того, що ми робимо. Бо дівчинка почала малювати з ось таких. І в нас є такий принцип, коли щось робиться без сміття, нічого не викидається. І тому ми починаємо експериментувати з залишками. Ось у нас є така частина, потім у нас є частина, котра з оцих ось попередніх малюнків. І не знаю, що з цього вийде. І це найцікавіше, коли ти не дуже знаєш, що з цього вийде. Ну це бомбезні ці штуки. Ну так, просто. Так. А скільки років цій дитині? Христині 14. Христині 14, ну вона... Я думаю, що в неї велике майбутнє. Я їй кажу, що якщо вона захоче... Ну, до речі, диво, яке особисто в мене відбулося, це те, що коли ми прийшли в метро, і там були 15 людей, з якими ми займалися, то дивним чином вони всі супер обдаровані. Просто супер обдаровані. Ми почали скульптурний проєкт. Він такий досить сумний. В тому плані, що ми робимо зброю. Хлопець є в мене дуже талановитий Жора. Він зробив дуже класну серію. Але повторювати це вже було б, ну, якби на цьому ж самому досвіді і далі йти, це вже не цікаво. І він каже, ну, я буду робити зараз ось ці ружбайки. І ми почали там розмірковувати, що, ну, нащо нам це. І він такий, ну, такий дуже, я не знаю, такий запропонував проєкт на грані, коли він робить іграшкову зброю, намагається її продати, щоб задонатити ЗСУ, щоб перетворити іграшкову зброю в реальну.
і цілий перформанс, я би сказав. І це такий прям супер проєкт, мені здається. Ми зробили зараз там, ну я потім покажу 11 таких гвинтівок до цієї штуки. І з'явилася якась така цікавість до скульптури. І ось ми почали як на такими найпримітивнішими кроками зробити щось. А це от коридор, дуже, дуже такий він самодостатній. Скажи мені, будь ласка, тут про розкішні два портрети. А, у нас була ідея перетворити ось цю студію в такі концептуальні простори. Перший простір – це повинен бути мистецтво таке архаїчне. І в той самий час мистецтво середини ХХ століття, коли мистецтво почало розкладатись на такі… На ізми всякі. На ізми, але якби художники немов… синтаксис мистецтва почали робити. Все це розшаровувати до елементів. І ми хотіли поєднати, щоб це було якби печерний такий розпис і авангардний розпис. Це якби початок мистецтва і той момент, коли, значить, Малевич всю цю історію неначе стисне в чорному квадраті і розпочнеться якась нова історія вже змістовна. Бо тут є в нас ось із труби такий вилазить титан мистецтва. Він такий великий, величний, що він вже не в нашому світі, він вже заглядає кудись туди за обрій, і нам вже невідомо, що він там бачить. Так що це така титанічна історія. А це був би зал середньовіччя. Тут відбувається і така хімеризація мистецтва, коли береться один елемент, інший елемент, і з двох елементів якась істота виникає, і ми хотіли всі ці простори зробити ось так концептуально і повністю. Але це досить така справа важка і довга. Тому що зробили, то зробили поки що. А коли ви це робили? Скільки часу це тривало? Ну, це ми потрохи робили протягом 2021-го. Так ось. До речі, ці ружбаєчки розпочали ми їх робити, але вони поки що у вигляді, значить, пап'є-маше, і потім будуть вони... Ну, там в нас багато ідей. Не знаю, наскільки, яка ідея потім вистрілить. Ось, але є два моменти. Чи ми будемо їх робити як щось, неначе модель зброї? І є ідея, що це буде вже зброя, яка надає, ну, якби, життя. Що, як оці хімери, це може бути зброя, яка, наприклад, перетворюється в якусь істоту, в тварину, в квітку, в дерево, що завгодно. Ми трішечки там помалювали можливості, але поки... Ну, це все повинно бути суперорганічно, бо я на цьому процесі теж не той, хто має остаточне якесь слово, а я теж каталізатор процесів. Я якби намагаюся побачити, де саме буде успішно, щоб це тривало, щоб дитина могла довго над цим працювати, щоб не втрачувала інтерес. Тому я ніколи не уявляю собі, що це може бути. Ні, не так. Чим це повинно закінчитися? Зараз ми живемо фактично за донати, але ось ці шопери, ми їх виготовляємо
Це дозволяє нам трішки заробляти. Фантастика. І про що, ну, що ми з ними робимо? Ось, наприклад, шопер, це вже ось Жора з його проєктом з камахами. Ми беремо його малюнок, робимо цей дизайн, відшиваємо, і гроші, котрі будуть від цієї сумки, ми віддаємо Жорі. Тобто, фактично, він своїми малюнками робить стартап. Ми намагаємося зараз зробити, щоб для дітей не тільки це було безкоштовно, але щоб вони ще і заробляли, розуміли, що вони можуть цим заробляти. Фантастика, слухай, тут така і взагалі цікаво про Тараса. Так, Тарас, це у нас серія про Тараса, і тут їх багато було. Такий був з вусами, квітучими. Така вона моторошна, я би сказав. Це моторошна робота, і це про початок війни. Це робота 15-го року. Це ще 15-го року, так? Угу. Це, ну, тут геніальні речі просто є. Це... Так, так, це ми, до речі, прикольно, що з сітками експериментували і ось такі вигадали будиночки. Ну, ось це саме, що народжується під час експерименту. Ось це теж Тарасу присвячене. Мені не однаково, так. 24 лютого 22-го року, близько 5-ї години ранку, московицькі окупанти почали обстріли Харкова. Вночі проти 26 лютого були випадки прориву оборони, і кілька ворожих танків зайшли у Харків. Для окупантів була створена ілюзія, що місто майже кинуто на призволяще і стане легкою здобиччю. Дехто з них очікував, що їх будуть зустрічати хлібом і сіллю. Після того, як окупанти зайшли у місто, їх почали ліквідовувати. У Харкові проводилися зачистки від російських ДРГ і військових, які потрапили в глиб міста. Виявилося, що харків'яни зустріли їх зовсім не квітами. Ми, коли їхали сюди до тебе, Макс Розенфельд мені розказував, ми їхали з заднього фасаду Нікольського, цього торгового центру. І він каже, тут стояв броньовик, якийсь приїхала русня була, за якісь зальотні. І типу, мешканка з вікна побачила, кинула коктейль Молотова і спалили їм машину. Каже, нова сучасна легенда. Але я думаю, то ти про це писав роботу, чи в принципі як явище? Взагалі, як явище. Ну, таких історій, ну, в Харкові стільки пожгли техніки, саме коктейлями Молотова. Ну, історії там просто драматичні, коли там хлопцям дають автомати, а на них йде колона. І коктейлі. Автомати і коктейлі. Все. І, ну, хлопці в Харкові таке робили, що просто коктейлями підпалюється техніка, вибігають русня, і їх перестрілюють. І, ну, таких історій дуже багато. І, ну, це насправді історія про те, як тут чекали на русський мір. Ось так. Ось так. Ну, насправді, цікава тема, що наші почали, розуміючи, що Молотов — це щось про русню, почали називати це бандерівськими смузі, да? Так. Але насправді, може, не всі глядачі знають, що коктейль Молотова насправді був коктейль для Молотова. І це робили фіни, коли москальня напала на Фінляндію, і вони теж не мали з чим боротися, і вони робили ці коктейлі, і вони палили русню там в тих карельських лісах. Тому це був коктейль для Молотова, а потім воно якось так, типу, зжалося, і вийшов коктейль Молотова. Так що ти як називаєш? Молотова чи бандерівський смузі? Бандерівська смузі краще. Нормально це звучить, так? Окей, а пекельна гостинність, як ти... Ну, це просто так, тобі щось назва спала на думку, чи ти спочатку думав описати? Мені просто хотілося якось обозначити цей момент, що як харків'яни гостинно зустрічали русню. Ну, пекельна. Пекельна гостинність. Прикольно. Харків — пекельна гостинність. Я це вже бачу на футболці. Добре, але це що в нас? Це виконком міської ради, так? Так, так. І така Сталінка. Сталінський ампір. Тут двомовні таблички ще така. Притом,
Це, знаєш, класика, що ти... Так, ну треба, коротше, боротися, і значки з серп та молот просто затягнули тканинкою, знаєш. Типу, збивати цю хуйню грошей немає. Так. Можна просто затягнути тканинкою, типу, і все, нібито немає. Ясно. Там ще зірки на горі, тобі кутні, там. Те, ну, коротше, не... Туди нема драбини, просто. За нами, вон там міська рада, куди цілились, там є табличка Кернеса, це меморіальна дошка з його фейсом. І в нього настільки сильні зв'язки, що били-били і не попали в ту табличку і в той будинок, але вдарили по трьох сусідніх об'єктах, фактично зруйнували весь квартал. Так. Оцей. От, і тут дуже багато часто є того двору, показували, так би всім знайомо. І тут ти теж відмітився з торби можливостей. Це одна з перших робіт була, ну така нетрадиційна думка, але ну, я дійсно вважаю, що війна, окрім всього жаху, котрий відбувається, це також і можливості. Просто треба зрозуміти. І все. Ну, я попрощався з російською мовою, наприклад. Ну, після повномасштабки я просто виключно перейшов на українську. Думаю, все. Ну, я більше не хочу цієї навіть мови в своєму житті. Тобто, ну, і дуже багато в кого з людей щось змінилося, і зв'язки, котрі тут будуються, просто бачиш, як люди просто були там офісний співробітник, людинка як людинка, і зараз людина просто керує величезним хабом волонтерським, там, з тисячами зв'язків, там, і просто тисячі людей, десятки тисяч людей, котрі вдячні тому, що годують, там, і все. І, ну, дуже цікаво, дуже цікаво. І час перероження. Я хочу звернути увагу про торбу можливостей, що під'їхала машинка, побита, перебита, дача Логан, без заднього скла, на який написали Путін пенихи, ну, питини, пенихи, і там чуваки роблять ремонт в тому будинку, тобто вони щось будуть, щось відновлюють і щось будуть робити. І це говорить про те, що, ну, як на мене, це нація незламна просто. Ні, незламна. Тобто це просто, ті б'ють шакали, раз, і пішли працювати, і знову відновили. Настільки змінилося ставлення до машин, ну, машина їздить, це добра новина, ну, знаєш, у Кракена є машина Toyota сучасна, ну прямо свіжак-свіжак, але вона пом'ята так, вона вся простріляна уламками, вона заклеєна скотчем і вона їздить. Вона їздить і все, і пацани на ній ганяють. І взагалі, коли ти бачиш військові тачки, котрі виїхали там з передку, просто простріляні, але їздить, все. Якщо ви вперше на каналі, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, тому що це дасть можливість вам переглянути другу частину про Харків ще у цьому році. В цій частині ви побачите, як виглядає Північна Салтівка після братніх обіймів. У нас в Північній Салтівці проживало близько півмільйону людей, які опинилися в пастці. Як Харкову вдалося зберегти українську ідентичність? Скрипник, тодішній нарком освіти, провадив дуже потужну культурну роботу. Та до яких змін готові харків'яни після нашої перемоги? Це робити нам, не нам архітекторам, не нам планувальникам, не нам урбаністам, людям. Залишайтеся з нами. Слава Україні, слава Збройним силам!